Доброго дня, я Юлія Кошова Володимирівна. Хочу розповісти свою історію, коли произошло, був перший прильот 24 лютого в місто Сєвєродонецьк Луганської області. Більш всього я за себе менш всього я за себе переживала, ніж за своїх дітей. Життя змінилося на 100 градусів повністю. Ми загублені і не розуміємо, як жити далі. Найстрашніший момент, який був приліт в наш дім, там, де ми проживали, був приліт, і ми були на волоски від смерті з дітьми. Саме у мене був до війни свій бізнес. Діти постійно сиділи 2 місяці в підвалі. Наймолодша почала заїкатися, і ми вирішили виїхати в центр України. Моїм дітям Катрусі 5 років, Поліні 12 років, Настюші 17 років. Я приїхала з бабусею, їй 84 роки. І також ми не забули свою собаку, яка старенька, їй 12 років, її звати Джесі, і кішку. Державну допомогу ми отримуємо як переселенці ВПО 8 тисяч гривень. Так, отримувала допомогу раз від ЮНІСЕФ. Да. Живемо ми разом зараз в місті Кропивницькому в орендованому житлі. Допомога нам потрібна більш всього на оплату орендованої житлової квартири і одяг дітям, тому що в них троє. І вони повинні якось, тому що у нас ми всю одежду оставили в родному місті і в родній квартирі. У нас не було зовсім, ми їхали пусті. Майбутнє України бачить тільки перемогу і квітуче майбутнє України. Світ має почути, що ми люди, свободні люди, і хочемо людського щастя, яке було у нас до 24 лютого. Жити не в страсі, не в страхі, а жити спокійним життям, звичайним життям, як ми жили до цього. Чого я боюсь найбільше, це початок ядерної війни. І що наша земля вижила, і діти наші жили щасливі і здорові. Я всім желаю перемоги, я вдячна вам і дуже чекаю на допомогу. Тому що нам це потрібно дуже. Слава Україні! Дякую.